А знаєте, чому я стану президентом? Чому? А дуже просто. Люди, які рахують мої рейтинги, не бачать під носом простої ситуації. Мій рейтинг, який би він не був більший чи менший, рейтинг зароблений без копійки грошей, без реклами на телебаченні, без жодного бікборда в державі. Люди мають дехто рейтинг і вищий від мене. Це мільярди на рекламу, це мільярди на бікборди, розумієте? І їхній рейтинг – це куплений грошима. Мій рейтинг – це є моє чесне ім'я і підтримка друзів, от таких самих фронтовиків у Фейсбуці максимум. Ви бачили де-небудь, який-небудь бікборд? Yes. Білборд зі мною? Їх просто не існує. Чи бачили ви, бодай, один раз рекламу по телебаченню, там, голосуйте за Юрія Тимошенко? Не бачили. Їх нема. А якщо мені навіть Бог послав якусь копійку, щоб я щось спробував це зробити, там друзі за кордону, там син за кордону приїхав, недавно в мене були хрестини, ми хрестили внучка мого третього. Мій старший син приїхав за кордон, він вже там років біля 20 живе, розумієте. Друг мені там з Канади, Стьопа Мотель, прислав там трошки грошей, розумієте. Коли я звернувся на телебачення поцікавитись, скільки у них коштує реклама, мені сказали, що у них оцей ролик, оцей хвилинний приблизно, коштує найдешевша ціна. Це з першої години ночі до шостої години ранку 2000 гривень секунду. А в день від 5 до 17 тисяч гривень в секунду. Я як схопився за голову, і оце, що в мене там було чуть-чуть, я просто взяв, сказав, нате, пацани, там от з правого сектору друзі збирають гроші на бусик, їм потрібно було купити санітарний бусик, щоб вивозити поранених. Я сказав, нате, краще, аніж я буду якимось глитаям-олігархам давати, нате, відвезіть пацанам, хай куплять бусика. І якщо цей бусик врятує життя, бодай одної людини, значить, я не дурно прожив на світі. А якщо Богу це буде потрібно, то добре, то і вас, пару людей простих, вистачить, щоб рознести цю добру славу. А якщо Богові цього не потрібно, ну, то значить, мені не потрібно. І я спокійно відмовлюся від цього всього і спокійно вийду собі на пенсію. Мені не треба більше ніякої політики, нічого не хочу. Зрозумійте, якщо б я був крисою, яка пхається в президенти, щоб набити собі кишені і заробити деньги, то навіть ставши президентом, за два терміни президентських я не зароблю навіть маленької толіки оцього, розумієте, оцих грошей, які мені давали уже і відразу, лиш би я ушов в лижні і не заважав їй іти до влади. Але